Друзяки, привіт! Вітаю на каналі. Тут таке буквально відеозвернення. Хочу задати питання. Хочу, аби ви проголосували в групі в Фейсбуці «Різне по дереву теорія і практика». Тобто питання буде звучати таким чином. Що ви очікуєте від самого різьблення по дереву? Тобто, от уявимо собі, що ви осягнули цей вид ремесла. То що ви очікуєте? Ви хочете просто навчитися, аби навчитися? Чи можливо ви хочете на тому добре заробляти? А чи можливо ви це хочете це так якби для душі? Тобто прийти там собі щось порізьбити, якийсь може сувенірчик зробити, можливо там якийсь. Що ви очікуєте, от так скажемо? От. Я задам таке питання в групі і хотів би, щоб ви проголосували, взяли участь, проявили активність. От. Ну, мені це важливо знати, хочеться дещо глянути з іншого ракурсу, тому прошу, кличу всіх прийняти в тому участь. От. І, в принципі, ще так два слова ще скажу по онлайн-школі з класичної різьби по дереву, яку я почав, там зараз, ну, я там організував перший курс, всі вже про то знають, ну, принаймні більшість про то знає, є доступ до відео, там практично десь 5 годин відео є відзнято. От, я там оголосив таку передноворічну акцію, мов, там, знижую ціну і так далі. Ну, хочу нагадати, що буквально лишилося тиждень часу, от рівно тиждень, до завершення цієї такої акційної пропозиції. Ну, хотів би, щоб ви взяли максимум людей в цьому участь в онлайн-школі, тобто щось навчилися. І повірте, це вам знадобиться однозначно. Якщо ви бажаєте осягнути той вид ремесла, то чи зрозуміти його, то вам треба цей курс перший пройти однозначно. Навіть якщо ви чекаєте вже там на другий, на третій курси, тобто там рельєф і об'єм, то все рівно ви вернеться туди. У вас зараз є найкраща нагода це зробити, взяти, проплатити там буквально 400 гривень на сьогоднішній день. Це навіть не $20, я не знаю, там тільки $15 десь так. Ну це взагалі смішно, смішна сума. Не чекайте, доплачувати я не буду за те, щоб ви взяли в цьому участь. Не чекайте, доплачувати я не буду за те, щоб ви взяли цьому участь. Наоборот, з нового року ціна підніметься в 2 рази. Тобто, користайтеся можливістю, я з своєї сторони максимально що роблю для вас, а вам вже вирішувати. Ну, от так. Тобто, вся інформація, що по онлайн-школі, що по голосуванню буде в описі до цього відео. Заходимо, ознайомлюємося з інформацією, задавайте питання, будь ласка, коментуйте, ставимо лайки, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, як модно зараз казати. Ну, все, зустрінемося.